Ірина, скажіть, будь ласка, а у людей є якесь поняття, ну, в засобах масової інформації, звузимо, що буде робити Дональд Ді Трамп у випадку, якщо він буде переобраний на другий термін? Зовнішня політика, внутрішня політика, якісь наріжні точки. Я думаю, що це буде, як кажеться англійською мовою, more of the same. Більше того, що ми мали чотири роки. Хаос, імпровізація, уряд твіттером, тобто управління твіттером, розбіжності різні. І також, ну, судячи з того, що ми бачили останніх 4 роки, централізація влади і ці славні американські checks and balances, знаєте, ці противаги, не знаю, чи вони витримають. Навіть так? Ну, я б сказала. Так мені здається. Це йдеться про федеральний рівень, чи про рівень штатів, чи... Федеральний. І, знаєте, Америка – це є федеральна держава, так? Кожен штат – це є маленька країна, так? Вони мають свої уряди, свої сенати, свої там законодавчі органи і так далі. І дуже багато речей вирішується на місцевому рівні. Недарма кажуть, що вся політика є місцева політика. І як ми дивимося на цю мапу, що нам представляють ці різні засоби масової інформації, на ті сині штати і на ті сині штати. Країна справді дуже розділена. І Трамп не зробив нічого за ті 4 роки, щоб її з'єднати. Не зробив, навпаки. На картинці, яку подає Fox News, на яку ми дивимося, як і інші засоби масової інформації, то тут у Трампа, ну є сумніви, що Трамп таки буде знову президентом. Тут 50-50, ну, тобто і Байден або Трамп. Я не знаю хто, бо я, моє прізвище не кивало. Дивіться, ви знаєте цю досить складну американську систему електоральних. Так, ми, так, коли упалися в ній, вже Ден розказував, вже нам всі розказали, хто може. Складна. Зараз Байден має 227, Трамп має 213. Між ними залишається 98. Fox News сказав 238 має Байден. Так, ну, вони знають більше, ніж цей сайт, на який я дивлюся. Я не хочу поспішати. Окей, зрозуміло, да. Слухайте, тут ще одна. Дорінкою і Байден має 227. Ну, розумієте, навіть якщо Байден виграє, так? Трамп вже оголосив, що він буде все це засуджувати. Він, розумієте, в Америці ніколи, бодай за моє життя, не було жодних проблем з виборами. Вибори відбувалися майже на автопілоті. Ніхто не переживав, що будуть якісь фальсифікації і тому подібне. Це перший раз. Що все це раптом перетворюється на щось балаган в поганому сенсі. Воно схоже на якийсь пострадянський простір. І це сумно. Тут у нас просто в Україні дискусія ведеться ще одна такого характеру. А що для України, хто для України, Трамп чи Байден краще? Можете на це питання відповісти? Або як на нього або як правильно на це дивитися? Чи треба розділяти Трамп чи Байден? Я не є арбітер, який може вам там сказати, як правильно на це дивитися. Кожна людина мусить сама зробити свій вибір і висновок. Я можу сказати лише одне. Для мене, як для українки з американським паспортом, дуже залежить на тому, як американський президент ставиться до моєї генетичної батьківщини, так? І Трамп ніколи нічого доброго про Україну не сказав і не зробив. Лідер вільного світу, який закоханий у таких постатей, як Путін, хіба він може бути добрий? Ну, якщо ж він закоханий, ну, а джавеліни? Не Обама ж надав джавеліни, правильно? Ну і що? Ну і то! Трамп не дав джавеліни. Джавеліни дав Пентагон,
і Конгрес. Так що перестаньте. На всі ті речі треба дивитися з одного боку, знаєте, вузько, але з іншого боку і широко. Америка – це не є якась третьорядна країна на світовій арені, так? І якщо в Америці балаган, якщо в Америці немає, якщо американське, якщо немає американського лідерства на світовій сцені, цю порожнечу заповнюють злі гравці, такі як Росія і Китай. Це правда. Це правда. Розумієш, я ж навмисно ставлю про джавеліни, бо це примітивне уявлення тут в Україні. Ну, Трамп дав джавелін. Ну чому? Дійсно, треба сказати, що Конгрес дав і Пентагон. Можливо, навіть схилили Трампа це зробити, тому що особливого прагнення з боку Трампа принести ці джавеліни на вишитому українському рушнику не було. Так само, як є ставлення до Обами, який спонукав Україну здати Крим. Да. Я це зрозумів. Ірино, а у мене питання, ви ж багато років в цій професії. Оцей трикутник, у нас один з додзвонювачів, він на це звернув увагу. Оцей трикутник Вашингтон, Москва, Пекін. Наскільки можливо або неможливе подальше зближення Трампа у випадку, якщо він буде обраний президентом, з Москвою? Знаєте, є певні дослідження, є певні кримінальні справи, які зараз розглядаються в різних судах. І є група людей, в тому числі мій чоловік, я теж вірю у те, що дуже багато брудних російських грошей є задіяні у кампанії Трампа. Компанія Трампа, так. От, і, але дуже багато брудних російських грошей є задіяні у світовій економіці, крапка. Захід на це дозволив, для жадібних людей гроші не смердять. І ми це саме можемо сказати про Лондон, про Париж і так далі, і все інше. Знайдіть мені, я не знаю, мені здається, що французька Рів'єра, її давно викупили російські олігархи. Так що я справді не знаю, як з тим сьогодні боротися. Чи буде зближення Вашингтона з Москвою? Не знаю. Останнім часом, знаєте, Путін сидить у своїй закритій амбразурі, боїться ковіда і також не знаємо, що там відбувається. Знаєте, закритий якийсь цей світ. Китай стає все більше і більше відважним. Ми бачимо, що вони роблять в Тихому океані. Я думаю, в них появився неабиякий апетит на якесь глобальне панування чи бодай глобальний вплив. І просто ми мусимо мати серйозних гравців на світовій сцені, щоб все це не перетворилося на щось страшне. І я перепрошую, на жаль, розтерзана Європа не буде цього робити, бо вона теж не говорить єдиним голосом. Хто залишається? Больсонаро? Ну, з одного боку, знаєте, в глибині душі я, як людина, яка вважає себе відносно, трошки культурною і більш-менш вихованою, знаєте, така поведінка, яку завів у цій країні Трамп, мені не подобається. Це не по-людськи, це не культурно, це не гарно ображати людей, це не гарно принижувати людей. Нас, наші мами і тати, так нас не виховували, правда? От. І я хотіла і хочу далі, щоб до нашого політичного дискурсу повернулася якась гречність, якась культура, якась взаємоповага і так далі, і тому подібне. Поки що я цього повернення не бачу. Я справді вважаю, що така особа, як Байден, могла би деякі такі елементи цієї культури повернути до нашої політичної дискусії. Але що мене трошки перелякало у тих виборах, які ще не є завершені? От, наприклад, якби решта Америки була обурена теж, так як я є, цією некультурністю цього президента, то
Ми сьогодні вже повинні мати дуже ясну картину, хто виграв. Ми цієї картини не маємо. І що це означає? Що це означає, що популізм а-ля Трамп росте у Сполучених Штатах. Ну, слухайте, я вступлю з вами в дискусію, як з колишньою начальницею по роботі, але мені з вами завжди були цікаві такі дискусії. Ну, насправді, от ви апелюєте до гречності культури, але насправді світ змінився з цифровою добою, він нарешті подивився на себе реальне в дзеркало. Насправді це не та культура, яка вітається в мережі, і люди виявилися набагато гіршими, ніж вони з себе хотіли удавати. В будь-якому випадку, це стосується і політиків, і звичайних людей. Якщо почитати чат от наш, скажімо, то це збіговисько анонімів, які приходять і гадять під дверима. Тобто в обличчя вони по скайпу тобі це не скажуть, вони тільки поза очі це говорять. Я думав, що це українці. Ні, це не українці, це світовий тренд. Світ так влаштований. От світ так влаштований. Люди виявилися не найкращими створіннями Божими, а може найгіршими. І тому тут апелювати до гречності, ну, манери не повернуться, тому що кожен може висловити свою точку зору, зробити це анонімно. А анонімно це значить безкарно, а це значить гречності там точно не буде. Ну, так що Америка в цьому винна, вона придумала інтернет. Америка в цьому винна, в американських фільмах завжди були матюки. Все просякнуто факами. Сорос. Причому тут Сорос? Не збивай мене. Ні, насправді, я зараз навмисно це перевертаю, але ну так є. Так є. І тут треба давати собі звіт про те, що світ помінявся, в принципі. Я не знаю, чи світ помінявся, просто інтернет дав всякому непотребу теж сцену. А інтернет придумали в Америці. Ну і що? Ну і все. Ну і що? Якщо вам інтернет не подобається, не вживайте його. Я, наприклад, ніколи не читаю якісь там коменти і чати і так далі, і все інше. Бо я така, знаєте, я така гарна українська приповідка. Начеба гімно не буде смердіти. Я не хочу, щоб навколо мене смерділо. Я вибачаюсь за нецензурне слово. Я теж не хочу. Але тільки тому, що люди є невиховані. Що це значить? Що це повинно все перетворитися на гуляй-поле, і ми повинні їм... Добре, вони є такими, але ми ж люди, нас можна щось навчити, ні? Колись ми були мавпами, сьогодні ми ходимо по-людськи і виглядаємо більш-менш нормально, і не є найгіршими сотворіннями у світі. І я б не сказала, що інтернет – це є якийсь там конкретне дзеркало на весь світ. Боже мій, половина світу ще не має інтернету. Нічого, Маск над цим працює.